режим посилення вогню. Окупанти знову б'ють зі 120-го калібру. Російське слід у справі отруєння Скрипаля від Москви вимагають пояснень. І ще два золота. Українська збірна – друга на параолімпіаді. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Один військовий загинув, і ще семеро постраждали внаслідок масштабної пожежі на полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області. Вогонь помітили приблизно о 4-й ночі. Займання сталося у житловому наметі, який опалювали піччю, повідомила прес-служба сухопутних військ Збройних сил. Постраждалих з опіками доправили до Миколаївського військового шпиталю. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Причини пожежі з'ясовує військова прокуратура. Припускають, що це неправильне поводження з паливно-мастильними матеріалами. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. Штаб АТО зафіксував 5 ворожих обстрілів з боку російських окупантів. З гранатометів і великокаліберних кулеметів вони били в районі Новгородського і Луганського. Біля Павлополя та Авдіївки бойовики вели вогонь з потужних мінометів і стрілецької зброї. А околиця Водяного противник обстріляв з БМП. Селище Зайцеве, через яке проходить лінія розмежування, ворог обстрілює мало не щодня. Українські бійці на провокації не відповідають, але пильнують, аби до їхніх опорних пунктів не підібралися диверсанти. Одного затримали напередодні. Про вдалу операцію армійців і розвідників розкаже Ігор Левинок. Я вийшов на нього, ну і дав йому команду, там, все, стій, кидай зброю, все. Миколі 24, старший сержант української армії. Напередодні хлопець відзначився. Під час бою особисто взяв у полон озброєного бойовика. Випустити його на дорогу десь приблизно на свій рівень. От. Коли виходив, я вже тоді замітив, що він вже відстріляв патрони свої, скинув. Армійці кажуть, того дня поблизу Зайцевого окупанти били по наших позиціях зі стрілецької зброї. Під прикриттям вогню кілька бойовиків пішли в атаку, тож командування вирішило провчити знахабнілих найманців. Було прийнято рішення на те, щоб даного військовослужбовця підпустити ближче. Я коли прибув з групою на дане місце, то спостерігав картину, як вже сержант сидів зверху полоненого нашого. І зв'язуємо рукою. Дані заходи були проведені спільно із військовою контррозвідкою СБУ. А це і є той самий бойовик у старій російській формі та потертих кирзових чоботах. 47-річний Ігор Солоїд із Горлівки. Воює з 15-го року. Каже, взяв зброю, бо треба були гроші. Бідкається, життя у псевдореспубліці не мед. Який моральний стан особового складу? Ну, якщо водку п'ємо, ми наркотики употребляємо. Никакого, можно сказать. Это приходят чисто, вот, их сейчас называют, особенно молодежь, 15-тысячники приходят, чтобы только деньги получать. Після затримання Солоїда бойовики почали брехливу кампанію. Мовляв, українці його накачали психотропами. Тому він таке розповідає. Наші солдати із цього тільки кепкують. Ну, чай пропонували. Той, цей, що ми п'ємо, там, в принципі, ніяких психотропних. Ну, він відмовився, він попросив тільки сигарету. Полонений розповів, накази відкривати вогонь під час перемир'я віддають росіяни. Прикази всі отримуєте від совєтників російських. Сьогоднішнього дня, наприклад, там з 12 дня можна вже вести вогонь. І вказівки своїх господарів найманці виконують справно. Час від часу з боку бойовиків у Зайцевому гриміли постріли. Перемир'я в нас. За українськими законами бойовику світить стаття за тероризм і 15 років за ґратами. Якщо не є оправдання і прощення, прошу прощення. Бійців, які взяли бойовика, відзначать державними нагородами. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Контрабанду медикаментів перекрили прикордонники на Луганщині. Двоє чоловіків автівкою намагалися перевезти на тимчасово окуповану територію 5 мішків ліків. Серед них були і нарковмісні. Водій, пасажир іномарки пояснили, доправляли препарати для шпиталю, в якому лікують бойовиків. Вартість контрабанди – 220 тисяч гривень.
Жителі Дніпра оголосили комунальний бойкот, відмовляються сплачувати квартплату. Кажуть, їхні будинки рейдерськи захопили нові комунальні підприємства і виставили драконівські рахунки за послуги, яких, по суті, немає. У деяких будинках тарифи зросли в 5. На знак протесту люди вийшли під стіни міськради. Репортаж Олени Мендалюк. Під стінами міськради місцеві жителі закликають дніпрян не платити космічних сум. 80 гривень, виходить, ми заплатили от ще за декабрь 2017 року. І потім одразу ж нам прийшла, вже там, в залежності від того, скільки квадратних метрів вони просчет ведуть. У нас 490 гривень, грубо говоря. Тобто 500 гривень трикомнатна квартира. Платіжки, де вказані цифри, подекуди і в 5 більше, почали надходити від початку року. Торік міськрада провела конкурс і вибрала нові компанії, які мають обслуговувати будинки. Це «Жилсервіс 5», «Жилсервіс 2» і житлове господарство Самарського району. Люди кажуть, змушені платити цим фірмам за послуги, яких не отримують. Приміром, за ліфт, якого у будинку немає, за гарячу воду, яку давно відрізали, і навіть преміювати керівника комунального підприємства з власної кишені. З кожної квартири в середньому по 50 гривень. Квитанція, де учитана гаряча вода, якої у нас вже багато років немає. В місяць насчитали где-то порядка 1800 просто за те, що ми, чого у нас взагалі немає. И точно так же за освещение у нас накручивается в месяц от 100 киловатт, ну, может быть, до 120, пусть даже 150. Но начислить за это потребление 1654 гривни... Мітингувальники скаржаться, місцева влада не проводила жодних обговорень і тоді, коли формувала тарифи. Люди називають це рейдерським захопленням будинків. Конечно, отказываемся. Это не обоснованные тарифы. Мы эти суммы платить, потому что завтра принесут. Мы все понимаем, но это называется беспредел. У міськраді переглядати захмарні тарифи не збираються, мовляв, люди самі винні. Їм давали час на вибір компаній, які обслуговуватимуть їхні будинки. Якщо вони не створили ОСМД, не вибрали управляючу компанію, не вибрали управителя, то городський совет самостоятельно за них приймає рішення. Якщо їх не устраивает качество роботи ЖЕКа, пожалуйста, пусть вони создають ОСМД или вибирають собі управляючу компанію. Ніяких проблем нет. Это ж не гестапо. Проте містяни вирішили таки оскаржувати нові тарифи, звернулися до суду та прокуратури. Під час акції підписали звернення до мера і запевнили, якщо суми в платіжках не зменшаться, блокуватимуть роботу міськради. Олена Мадалюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Прикарпатті не вистачає грошей на зарплати бюджетникам. Найгірша ситуація у новостворених об'єднаних територіальних громадах. Там без зарплат можуть залишитися усі техпрацівники навчальних закладів. В чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Фінансові труднощі в Тлумацькій об'єднаній територіальній громаді від початку року. Чиновники міськради підрахували, їм не вистачає понад мільйона гривень на зарплати педагогам. Станом на 1 лютого нестача по освітній субвенції по зарплаті педагогічним працівникам становить 540 тисяч. І це йде в наростаючому підсумку. За лютий не вистачить нам десь більше мільйона. Субвенції від держави на зарплати педагогам, кажуть, у відділі освіти не вистачає. Наприклад, аванс за лютий виплатили, використовуючи гроші, передбачені на березень. А ось зарплати техпрацівникам, які фінансуються лише з місцевого бюджету, платити нічим. Іде зарплата викладачам, з них знімається ПДФО, і на основі цього ПДФО ми платимо зарплату технічним працівникам і працівникам НВК, навчальних виховних комплексів по селах. Такі зміни у фінансуванні в міськраді називають вимушеним кроком, оскільки власних надходжень до бюджету бракує. Аби погасити всі борги, місцеві чиновники були змушені взяти кредит – понад 5 мільйонів гривень. Ці гроші, які б ми відкладали на ті об'єкти, які ми запланували в нас зробити в бюджеті, там, чи на ремонт дороги, чи на спортивні майданчики, ми їх зараз виплачуємо ту заборгованість, яка була за 2017 рік, і та, яка нам не вистачає у 2018 році. У Тлумацькій об'єднаній територіальній громаді не виключають, що невдовзі доведеться брати кредит знову. Адже за розрахунками, до кінця року тільки на зарплату вчителям не вистачатиме близько 11 мільйонів гривень. Схожа ситуація і в інших територіальних громадах, кажуть в Івано-Франківській облраді. У гірських районах тих працівники днями отримали зарплату лише за січень, а загальна заборгованість по області вже перевищила 30 мільйонів. У нас минулого року заборгованість почала виникати десь у червні, перший, ми почали зміни.
У цьому році, починаючи з лютого місяця, окремі райони, громади не мають платити чим заробітної плати. Депутати облради вже звернулися до уряду та нардепів з проханням збільшити фінансування. Олексій Пшемиський, Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Хмельницькому надзвичайники врятували рибалку, який провалився під лід. Чоловік намагався самотужки вибратися з води на тонку кригу, але безуспішно. На щастя, рибалку помітили пасажири маршрутки, що проїжджали повз озеро. Саме вони викликали службу порятунку. Чоловіка дістали на берег і одразу госпіталізували. У службі з надзвичайних ситуацій вкотре нагадують рибалкам, що за плюсової температури виходити на лід небезпечно для життя. У Києві виселяють фізико-математичний ліцей. Будівлю, де він розташований, експерти визнали аварійною. Втім, батьки і вчителі здивовані таким рішенням. Вважають, класи цілком придатні для навчання. Напередодні під стінами закладу пройшла акція протесту. Чи знайшли вихід із ситуації, знає Ольга Клюєва. Батьки бояться за моє здоров'я і не пускають мене в школу, тому що вона в аварійному стані. Наказ про скасування занять у столичному ліцеї номер 142 для учнів та вчителів став цілковитою несподіванкою. Раптове рішення про закриття закладу оприлюднили цими вихідними. Всі зараз залишились на вулиці. Нас поставили перед фактом, що наші діти в школу з понеділька не йдуть. Ми переходимо на дистанційне навчання. Представник райдержадміністрації пояснює, отримав висновки експертизи про аварійність будівлі та рекомендацію закрити заклад у зв'язку з небезпекою. Тимчасово призупинено навчання в цьому ліцеї, оскільки ми отримали документ про те, що будівля знаходиться в аварійному стані. Ми зараз замовляємо додаткову експертизу в державному інституті. Будівлі ліцею майже 70 років. Утім, ремонт даху, комунікації та укріплення фундаменту проводились регулярно. У батьківському комітеті кажуть, на стан приміщення ніхто ніколи не нарікав. Тріщини в зданні где-то не можуть, наблюдаються. Ну, там стоять маячки, за ними дивляться, тому от такого состояння, щоб здання зараз же виселяли отсюда дітей. Екстренно, ні. Рішення про виселення ліцею стало несподіванкою навіть для столичних депутатів. Висновки експертизи називають щонайменше дивними. Посеред року не з того, не з цього роблять документ, яким рекомендують знести школу. Близько сотні батьків, незважаючи на заборону, таки відправили дітей до ліцею. Проте уроки так і не почалися. А що, вас спустили просто гуляти? Так, ми гуляємо. Батьки вимагають додаткової експертизи приміщення із залученням представників ліцею. Наразі дітей переводять на дистанційне навчання. Старшокласники у розпачі. У тебе 2 місяці до ЗНО, а ти должен сидіти і чекати, коли тобі дадуть можливість просто зайти в школу і вчитися. З наступного місяця учнів ліцею планують розподілити по сусідніх школах. Та активісти сподіваються, що до цього не дійде, і висновки нової незалежної експертизи відновлять справедливість і дадуть змогу дітям принаймні закінчити навчальний рік. Ліцей – наше майбутнє! Ольга Клюєва, Василь Миновщиков, новини, телеканал «Інтер». У Львові зростає кількість хворих на кір. В одній школі занедужало одразу 17 дітей. У 2 класах, де виявили спалах, дирекція оголосила карантин до кінця тижня. Водночас лікарі кажуть, карантин на тиждень не врятує від поширення інфекції. Обмеження на тиждень нічого не дасть, тому що якщо діти були інфіковані, то вони, напевно, захворіють. Тим більше, що інкубація 21 день, і отих 7 днів практично нічого не дає. Тому зараз в школі необхідно вивчити, чи щеплені діти, якщо не щеплені, провести їх щеплення, організувати вранішній огляд дітей ранковий. Нагадаю, від початку року на Львівщині недугу підхопили понад 500 людей. Загалом по Україні, за даними МОЗу, на кір захворіли майже 6,5 тисяч людей. Більшість із них – діти, які не мали щеплення. Аукціон доброти влаштували у Сумах. На торги виставили понад 500 лотів, вишиті картини і полотна місцевих художників. А ще гільзи і військові валізки, розписані дітками. Вартість лотів від 100 до 1000 гривень. Вторговані гроші підуть на реабілітацію хворої на ДЦП доньки бійця АТО Віри Гасіліної. Придбав 3 лоти. І чому ці? Мені подобаються картини, але мені більше подобається допомагати дітям.
Діти – це найважливіше, що в нашому житті. А коли це діти військових, які боронять нашу країну, це навіть почесно. Чому вирішили? Ну, життя, можна сказати, нелегке. Дуже багато дітей, які потребують допомоги, це однозначно. І потрібно, ну, не кожна сім'я зможе, да, самотужки подолати якусь проблему. Я думаю, що загальними зусиллями ми зможемо допомогти їм. З життя пішов відомий український журналіст і телеведучий Олесь Терещенко. Йому було 43 роки. Торік Олесь повідомив, що хворіє на рак. Він переніс операцію, курс хіміотерапії, мужньо боровся з хворобою до останнього. І от вчора ввечері Олеся Терещенка не стало. Він був заслуженим журналістом України. 97-го року разом з новою командою програми «Після мова» вони створили телевізійну службу новин на телеканалі «1+1». А з січня 2009-го і донині працював ведучим на першому національному телеканалі. Прощання з Олесем відбудеться завтра, у перші дня у Свято-Троїцькому Іонському монастирі у Києві. Тринадцять людей загинули, ще 15 поранені в аварії у турецькій провінції Османджик. Туристичний автобус, який їхав зі Стамбула у місто Токат, врізався у вантажівку, припарковану на узбіччі, і загорівся. Медики кажуть, дехто із постраждалих у дуже тяжкому стані. В українському МЗС повідомили, українців серед пасажирів автобусу не було. Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля отруїли речовиною, створеною в Росії. Про це заявила прем'єр Британії Тереза Мей у парламенті. За її словами, проти Скрипаля його дочки застосували нервову паралітичну речовину під назвою «Новичок». Британський уряд в отруєнні підозрює Росію. Мей вимагає від російського посла пояснень. В іншому разі проти Москви запровадять санкції. Уряд дійшов висновку, що найімовірніше Росія відповідальна за напад проти Сергія та Юлії Скрипалів. Тому є лише два можливих пояснення того, що відбулося в Солсбері 4 березня. Або це було прямим актом російської держави проти нашої країни, або російський уряд втратив контроль над потенційно руйнівною речовиною і дозволив їй потрапити в руки інших. Замах на Сергія Скрипаля стурбував і НАТО. Про це заявив очільник Альянсу Єнс Столтенберг. НАТО підтримує контакти з Лондоном щодо розслідування, адже Великобританія – один із головних союзників. За інформацією британської газети Daily Telegraph, сторони обговорюють застосування 5-ї статті статуту Північно-Атлантичного блоку про спільну оборону. Згідно із документом, атаку проти однієї країни Альянсу розглядають як напад на весь Альянс. Франція завдасть ударів по Сирії, якщо матиме беззаперечні докази використання хімічної зброї проти місцевого населення. Про це заявив президент країни Еммануель Макрон під час візиту до Індії. За його словами, якщо головною ціллю атак урядових військ були цивільні, Франція діятиме так само гостро, як і американці. Еммануель Макрон також звинуватив Росію в тому, що вона не допомогла покращити ситуацію, зокрема у Східній Гуті. Мовляв, росіяни нічого не зробили, щоб вплинути на президента Башара Асада. Дональд Трамп продовжив санкції проти Ірану ще на рік. Про це йдеться на сайті Білого Дому. Усе через ядерну програму, яку розвиває країна, а також підтримку тероризму і порушення прав людини. До санкційного списку входять фізичні особи і підприємства, причетні до розробок балістичних ракет та інших озброєнь. У польському уряді відправили у відставку одразу 17 заступників міністрів. Так, новий прем'єр Матеуш Моравецький запроваджує нову систему управління. Скорочення кількості чиновників він анонсував іще тиждень тому. Мета реформи – зменшити витрати і бюрократію. На думку опозиції, звільнення кардинально не змінить ситуацію, адже більшість скорочених просто переведуть на нижчі посади. Інфляція у Венесуелі перевищила 6000%. Про це повідомили у комісії з фінансів Національної асамблеї країни. Це остаточно знецінило зарплати, пенсії, заощадження людей. Експерти вважають, якщо ціни ростимуть із такою швидкістю надалі, то до кінця року інфляція може сягнути 130000%. Венесуела вже на межі гуманітарної катастрофи. Україні бракує харчів і решти товарів. У Нью-Йорку взялися виробляти взуття з викидів вуглецю. Американські винахідники переконані, що це корисний матеріал і його не можна марнувати. Тож запропонували робити з відходів СО2 підошви кросівок. Чи успішна така практика? Далі в сюжеті.
У цих кросівках немає сліду вуглецю, попри те, що вони зроблені з його відходів. Насамперед йдеться про нестандартний полімерний матеріал, здатний зв'язувати викиди СО2 під час виробництва. Розробила новинку нью-йоркська компанія взуття спільно з місцевим енергопідприємством. Взуття, виготовлене з матеріалу вторинної переробки СО2, наочно демонструє, як можна в майбутньому, власне, виробляти взуття. Воно зроблене не з побічних нафтоматеріалів, як зазвичай робили дотепер, а з матеріалу, виробленого з відходів вуглецю в поєднанні з гумою. Усе починається на звичайній електростанції. Тут встановлене обладнання здатне концентрувати, а потім скраплювати вуглецеві викиди. Їх переробляють на відповідні хімікати, що перетворюються в гнучкий гумоподібний матеріал, а потім із нього і виготовляють взуття. Отриманий полімер на 75% складається зі сполук, у яких задіяний перероблений вуглець. В такий спосіб у компанії сподіваються поєднати новітні технології та захист довкілля. Взуття і кросівки, зокрема, дуже важлива частина сучасної модної культури. Це втілення стилю. Так, це справді те, що вирізняє людину. Це відмінний спосіб заявити про себе. Якщо ми зможемо надихнути кілька галузей, щоб змінити спосіб виготовлення базових матеріалів, а не говорити, приміром, ми перероблятимо цей погано продуманий продукт у майбутньому, то зможемо змінити сприйняття відходів вуглецю як одного з чинників у ланцюжку матеріалів поставок. Представлене взуття наразі прототип, кажуть у компанії. Їхнє завдання не так забезпечити прибуток, як запропонувати нові перспективи для екологічно чистих продуктів. І сподіваються, що інші компанії наслідуватимуть їхній принцип і дбатимуть про довкілля більше, ніж про прибуток. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Венеція пішла під воду після сильних злив, затопило третину історичного центру міста. У мерії заявили, що вода піднялася майже на 2 метри, щоправда, за деякий час почала спадати. Для перехожих поставили спеціальні пішохідні містки. Про потерпілих чи руйнування не повідомляють. У Дубаї запрацювала автоматизована поліційна дільниця, в якій працюють лише роботи. Розумна станція надає 60 видів послуг цілодобово, 7 днів на тиждень. В її обігу 6 мов. Зокрема, громадяни можуть повідомити про автокатастрофи і злочини, очевидцями яких вони стали. У 350 тисяч доларів оцінили невідомі раніше фотографії «Бітлз». Знімки гурту були зроблені під час виступів, прес-конференцій і біля концертних майданчиків у Вашингтоні і Балтиморі 64-го року. Загалом у колекції 413 світлин, і лише півсотні з них раніше публікували. Негативи разом із авторськими правами продадуть 24 березня на аукціоні в британському місті Ньютон-Левілоус. На параолімпіаді у Пхьончхані скарбничка нашої збірної поповнилася одразу 6 нагородами. У жіночих перегонах з біатлону на 10 кілометрів серед учасниць з ураженнями зору золото здобула харків'янка Оксана Шишкова. Дістав золото і дебютант ігор 80-річний Тарас Раті з Тернополя. Срібло здобув Олександр Казік. У перегонах на 12,5 кілометрів срібним призером став Ігор Рептюх, а бронзу на дистанції 10 кілометрів здобула наша біатлоністка Людмила Ляшенко. Тепер в активі української збірної 15 медалей, 5 із яких золоті. Україна піднялася на 2-гу сходинку в загальнокомандному заліку. Ну, ми далі стежимо за подіями. Усе, що дізнаємося, розповімо о 17:40. До зустрічі ввечері.